Всім привіт! Це суботня тема дня. Нещодавно у Чернігові відбувся концерт британської рок-легенди, композитора, екс-учасника гурту Юрая Хіп Кена Хенслі. Саме з Чернігова розпочалося всеукраїнське турне музиканта. І саме чернігівські музиканти та вокалісти супроводжували зірку всією Україною. І зараз у нас в студії учасники гурту «Вітамін» Олександр Корзаченко та Дар'я Заводун. Саме ви супроводжували Кена по всіх містах України. Турне завершувалося, будемо підбивати підсумки. Як взагалі враження? Що відчули після того? Дуже багато пригод і дуже гарний опит. Досвід чудовий, так? Дар'я, Кен Хенслі та Юрай Хіп – це музика такого, старшого покоління. Ти до того чула цю музику? Чесно, ні. Але мені дуже сподобалася його музика, його творчість, пісні. Вони були дуже близькі мені, та я в захваті. Перед тим, як ми поділимось враженнями і розкажемо якісь цікавинки з турне, я сподіваюся, що такі є, ми подивимось інтерв'ю з Кеном Хенслі, яке він дав під час концерту у Чернігові, і після того повернемось до розмови з нашими гостями. Ласкаво просимо до України, ласкаво просимо до Чернігова. Я дуже радий бути тут. Дякую. Сьогодні день, коли ми вирішуємо всі проблеми і розрулюємо всі питання. Тому що я працюю зі струнним квартетом і також двома бек-вокалістами. І, вочевидь, це нова комбінація. Тож ми маємо переконатися, що все правильно. Тож сьогоднішній день буде довгий день вирішення проблем та відповідей на запитання. Останній концерт тут був фантастичним, мені дуже сподобався. Потім ми їдемо до Києва та багатьох інших міст. В цілому 8 концертів, більш ніж 11 днів, 12 днів. Потім я їду додому, а потім їду до Америки. Отаке. Що важче, грати з великим оркестром або зі струнним квартетом? Насправді, ніщо з цього не є важким. Але це різне, і це виклик. Тому що коли я граю один, я можу робити все, що мені заманеться. Я можу змінювати будь-що, забувати слова, міняти акорди. Але коли я граю з іншими музикантами, я маю бути більш дисциплінованим. Тож це виклик для мене. Я не маю достатньої свободи. Але для мене чути мої пісні, які грає симфонічний оркестр або струнний квартет, це фантастичний досвід, тому що я ніколи не уявляв це собі, коли писав ці пісні так багато років тому. Це все нормально. Це ж не пожежна тривога, так? Це просто початок концерту. Зазвичай це означає... 3 дзвінки зараз. Це означає перерву на чай. Час для чаю. Тож я ніколи не уявляв, коли писав ці пісні, що я коли-небудь почую їх у виконанні симфонічного оркестру. Тож це гарний досвід для мене. Це великий привілей грати з такими чудовими музикантами. З цього приводу. Після Юрая Хіп у вас є величезна кількість альбомів, пісень як сольних, так і у складі Live Fire.
Але люди все ще хочуть чути від вас «July Morning», «Lady in Black». Що ви відчуваєте з цього приводу? Я почуваюся добре з цього приводу. Я маю на увазі, це чудово, тому що, знову ж таки, коли я писав, наприклад, «July Morning» у 1971-му, я не міг уявити, що все ще буду співати її майже 50 років по тому. Тож сам факт, що люди хочуть чути ці пісні, це сенс того, що я досі маю кар'єру. Тож це дуже важливо для них, вочевидь. Це пісні, які вони навчилися любити, коли вони були дуже молоді, які вони люблять досі, які люблять вже їхні діти. І коли я граю ці пісні, я бачу, як вони співають, або я бачу реакцію глядачів. Це дає мені дуже приємне відчуття, тож мені це дуже подобається. І я дуже щасливий, що я досі можу писати і записувати нові пісні. І одного дня, можливо, в майбутньому, нові пісні будуть такими ж важливими, як і старі. Я не знаю, але зараз я можу грати суміш того і того, тож я повністю задоволений цим. Ви досі маєте цей блокнотик, в якому ви записуєте пісні? Так, я маю. Він з собою? Ні, він там, внизу. Ну, власне, Кен Хенслі представив наших гостей, але я представлю ще раз. Це в даному турне бек-вокаліст, але учасники гурту «Вітамін» Олександр Корзаченко та Дар'я Заводун. Треба було бачити і чути, що відбувалося під час інтерв'ю. Вони дійсно співали зараз. На жаль, ми не могли вімкнути, але це було дуже чудово. Отже, давайте згадаємо, як все це було. Ну, певно, що ви деякий час там самі по собі вчили партитури, вчили слова, тексти. А потім приїздить Кен і починається перша репетиція. Якою вона була? Вона не була спонтанною, вона була доволі дисциплінованою. І він трошки так приглядався, прислухався. Все не гралося, не співалося в повну силу. Все було трошки в прикуску. Головне було зачепитися, бо на наступний день вже був перший концерт. Зачепитися друг за дружку, щоб почути кожного. І я думаю, що він виходив на концерт з нормальним настроєм, що все буде гаразд. Ну, була якась реакція? Може, він там думав, що ой, зараз поїду, там, що хтось буде мої пісні співати, а тут такий? Це важко сказати, тому що ми не знаємо. Він не дуже така відверта людина в плані спілкування. Тобто він говорить лаконічними фразами, не дуже багато і в десяточку. Тому... Ну, як англієць. Так, так, так. І шуткує також, як англієць. У нього гарне почуття гумору. І тому основний контакт був професіональний. Ну, Дар'я, я думаю, що це не секрет, і це, ну, нічого поганого немає, якщо розкажу, що ти запізнилася, тому що ти їхала з іншого концерту, з іншого міста. І от ти запізнюєшся на репетицію, всі нервуються. Які були перші відчуття? Як ви одразу все розставили на свої місця? Ну, я швиденько забігла, я привіталася з ним. Він нічого не казав. Він мовчки сидів, грав на фортепіано. Мені було дуже соромно, але ну, що я могла зробити? Я думаю, що тут не для сорому ми кажемо, тут просто ми кажемо, як ви почали працювати. Ні, ми почали одразу працювати і я думаю, все... Як у тебе взагалі? Ну, я думаю, що ти не щодня працюєш зі світовими рок-легендами. От як було це знайомство? Точно. І коли ти відчула, що о, нормально, працюємо? Ну, звісно, не з першої репетиції. Це було дуже хвилююче. Перший концерт я також дуже хвилювалася. Такого в мене вже не було давно. Мені, як сказати, десь з третього, напевно, концерту я вже почувала себе більш впевнено.
То ви проїхали майже всією Україною. І то розкажіть, які міста, як зустрічали, ходили люди, що казали взагалі, які були цікаві історії? Основна нагрузка, можна сказати, була професійна, тобто це переїзд, це поселення, так, це концерти, це сцена. І не дуже часто нам доводилося гуляти містом, наприклад, там щось подивитися. Але ми дуже гарно погуляли у Харкові, залишилися дуже раді цією прогулянкою, бо Харків дуже красиве місто. І інтересно було порівняти всі міста, які ми бачили. Це наша країна, вона велика, міста різні, але чимось вони схожі, якимось духом. Це було цікаво. Ну, а взагалі по людях, як ходять люди на концерти рок-зірок 70-х? Так, да. Особливо останні концерти. Останні концерти – це вже Миколаїв, Одеса. Були дуже гарні, було дуже багато людей, були тисячні зали, вони були заповнені повністю. Це було цікаво. Перші концерти, там, мабуть, якісь були організаційні моменти, тому не стільки людей прийшло, скільки сподівалися організатори. Але фінали всіх концертів ми записували самі відео. Фінали всіх концертів були абсолютно однакові. Повний аншлаг. Це була пісня «Lady in Black», тобто, да, і... так. Там ритм, всі люди чекали, всі так, так. Просили дуже залу, викрикували. Він так трошки все відтягував, потім в кінці вже дарував її. Ну, а якісний рівень взагалі виконання музики якось змінювався протягом турне? Все ж таки ви грали разом, це як репетиції, це якось думаю, сказувало? Так. Це було видно по всім, так? Всі більш вже розслаблялися, більш вивчили партії, вже було зрозуміло, що, де, як. Все і так було гарно, але якийсь такий вільний дух, він з'явився десь дійсно на третій-четвертий концерт. Як ви думаєте, Кен Хенслі був задоволений музикантами взагалі, і вами, зокрема, і що сказав він з цього приводу? Ми дуже сподіваємося, що він залишився задоволеним, а нам він десь 2-3 рази дуже дякував за роботу, 2-3 рази, особливо останній раз в Одесі він підійшов, і це було відчутно, що він дуже відверто це каже, від самого серця. Ви зробили мене щасливим, він сказав дуже гарні слова, ми йому відповіли теж. Тому ми сподіваємося, що він поїхав з турне дуже задоволеним і професійно, як людина. Він був певним диктатором? Чи можна було якісь ідеї там підказувати, якось змінювати щось там, якісь ходи? Ні, він не диктатор, він доволі строгий, людина така строга, так? Суворий. Так, він може поставити на місце однією короткою фразою. Але це було дуже рідко, можливо, 1-2 рази. Взагалі, це були професійні стосунки, кожен займався своєю справою. Десь він мог трошки пошуткувати, щоб розрядити атмосферу. А в принципі, він такий демократична така людина, і це дитя рок-н-ролу. Тому це відчувається. І навіть іноді були моменти, коли, граючи на сцені, от він щось сказав, зараз повинна початися пісня, але він ловив пару акордів десь на гітарі і зависав. Йому нравилось якісь такі. Тобто він з людьми працював. Так. Це у нього гарно виходить, все нормально, він дійсно професіонал, тому все було якось так рівно, він себе веде рівно, впевнено. Стосовно музики, да, ви співали і старий класичний матеріал, і нові роботи. От Олександр, як композитор, який робить музику, і Дар'я, як співачка. От ви якось відчули різницю? Чи що вам більш до душі впадало? Класика або те, що він робить зараз? Ну, я скажу, що особливої різниці між його стилем того часу і зараз не зовсім багато різниці було в піснях. Він притримується свого стилю. І, можливо, нові пісні більш, як сказати... душевні такі. Так, більш теплі,
Навіть люди плакали. Такі були випадки. Ну, а Олександр, ти пропустив через себе всі ці Навіть я пісні? Пару разів трохи не заплакав. Такі були моменти. Ти відчуваєш цей зв'язок між артистом, сценою, всіма, хто на сцені працює, і залом. І от у цьому зв'язку такий є контакт. І він, наприклад, виконує пісню, яку він присвятив своїй жінці у 2006 році і написав. І оця пісня дуже трогала глядачів, слухачів. І були випадки, коли люди плакали. У мене трошки так сльози наверталися на очі. Це було дуже тепло. Я думаю, що однією з таких пісень є пісня «Dear Mr. Star», яку він щойно видав. І він розказував таку спеціальну особливу історію про цю пісню. Я пропоную зараз знову ж таки повернутися до інтерв'ю з Кеном Хенслі і послухати, що саме він хотів донести цією піснею. Я чув про одну особливу пісню. Про що вона? Є цікава історія. Я зараз вам її розкажу. Я перебуваю в організації, яка називається «Товариство виступаючих авторів». Це організація, що збирає гроші для вас, якщо ваші пісні грають наживо або на радіо та телебаченні. Це чудова організація. Я в ній вже 45 років. І в цій організації є спеціальний підрозділ для членів, які не мають можливості платити податки, в яких закінчилися гроші взагалі. Ви будете здивовані, але є багато людей, які були дуже відомими свого часу, але зараз не мають нічого. Тож я даю 2% всіх моїх доходів до цього спеціального фонду, які розроблено спеціально для допомоги таким людям. Не лише я, а й багато інших членів. Там 60 тисяч учасників у товаристві. Та є багато людей, які дають відсотки зі своїх роялті. Тож, там є гроші. Якщо музикант приходить до цього фонду і каже, «Будь ласка, я не можу платити за житло, або не можу оплатити лікаря, або не можу нагодувати моїх дітей», ці гроші там для допомоги йому. 2 роки тому в мене була зустріч з моїм другом, який опікується цим напрямком. І він розповів мені, що зараз дуже багато заявок на грошову допомогу, які включають питання психічного здоров'я. Люди мають великі проблеми, коли стикаються з фактом завершення кар'єри. Стикаються з фактом, що 30 років тому вони були такими відомими і такими знаними, а зараз вони всім байдужі. Тож це впливає на психіку, і це теж фінансова справа. І це наштовхнуло мене на ідею спробувати написати щось про той факт, що це відбувається з кожним, і ви маєте бути готовими до цього. Тож в цьому полягає ідея пісні «Шановний містер Зірка». І це дуже сумна пісня, тому що наприкінці пісні голос каже про завершення кар'єри цієї персони. Все, що я кажу, це те, що ви маєте бути готовими до завершення чогось. І до спроби перетворити це на початок чогось нового. І це можливо, цілком можливо це зробити. Я зробив це велика робота. І ти маєш думати, і маєш це допустити, що ти не завжди будеш супервідомою, добре знаною людиною. Ти будеш старіти, люди будуть рухатись далі. Твої фани постаріють, вони захворіють, чи помруть, чи щось таке, але це завершиться. І дуже легко, коли ти всередині цього шляху.
І коли все навколо чудово, і всі тебе люблять, і ти заробляєш багато грошей, і дуже легко думати, що це не завершиться, але воно завершиться. Для всіх це завершиться. Для багатих людей, для Пола Маккартні та Елтона Джона та подібних людей, це вочевидь завершення буде по типу «Я не працюю, але в мене все ще багато грошей». Для небагатих людей це означає «А що тепер? Мені 45-50 років, що я робитиму? В мене нема грошей, нема кар'єри, всім байдуже». Тож люди мають бути готовими і припустити. Якщо вони усвідомлюють, що буде кінець, то вони можуть створити новий початок з цього. Це те, що стоїть поза цією піснею. Це добре, що ви пояснили, бо люди могли подумати, що це ваш власний меседж. Таке ж трапилось, коли я написав пісню «Останній танок». Люди сказали, так, що це означає? Це означає, що це твій кінець? Твій останній танок? Я сказав, можливо, можливо. Але хто знає, скільки він триватиме? Останній танок може тривати 10 років. Хто знає? Ну, тобто, таким чином Кен Хенслі розвіяв всі чутки, плітки, які були щодо цієї пісні, що це нібито остання пісня. От ви співали її. Як взагалі вам цей твір? Треба сказати, по-перше, що Кен за своїх років – це людина дуже активна і людина, яка творить… Це за 70. Так, творить і відчуває від людей якусь віддачу. Тому я думаю, що він в ньому тече сила життя і доволі енергійно тече. Тому питання, яке він, на яке він відповідав, він взагалі все сказав, воно скоріш філософського характеру такого. Що вічно в цьому світі? Можливо, сам світ відносно наших життів. Так, він вічний, бо ми приходимо і уходимо. А все інше – це тимчасове. Тому людина повинна це розуміти. Але по Кену і по людях, які з ним спілкувалися, з залу, наприклад, глядачі, було цікаво наблюдати, що, по-перше, там були не тільки його прихильники, його покоління. І це, ну, не були, молоді люди, це діти. Не був основний глядач, не був основний глядач. Там були і середній возраст, і молодь була, яка навіть сиділа з листочками, зі словами, і підспівувала пісні. Тобто, це питання музики. Музика жива, і вона розповсюджується. Тому все нормально. Скільки там вже Бог положить кожній людині, стільки вона і проживе. Але це дуже гарний приклад для нас, наприклад, наблюдати за такою людиною і робити для себе якісь висновки. Ну, до речі, я хотів плавно перейти. У нас є молода співачка Дар'я Заводун, який ще зарано казати про завершення кар'єри, про яку казав Кен Хенслі, про цю проблему. От як вплинув цей тур взагалі на вашу особисту творчість взагалі? Чи якось це далі відіб'ється на вашій творчості, зокрема на творчості гурту «Вітамін»? Що ви для себе підчерпнули? Але так, якщо можна, коротко. Дуже цінний досвід, по-перше. Дуже інтересні переживання такі, споглядання дуже інтересні. Зародились деякі думки такого особистого характеру і творчого характеру. Я, наприклад, вже сказав про те, що ти дивишся на людину в такому віці, і ти щось для себе розумієш. Це інтересно, інтересно споглядати. Я сподіваюся, що, по-перше, це не кінець нашого співдружжя з організаторами, які зробили це турне, і, можливо, якоїсь гарної дружби з самим сером Хенслі, і що цей досвід дуже буде цінний для нас у нашій роботі, подальшій роботі нашого колективу. Дар'я, що скажеш з цього приводу? Ну, для мене це була дуже цікава та, як сказати, ну, це зворушливо. Для моєї подальшої роботи над собою та над якимись навіть сольними проявами, я не знаю. Але, звичайно, це вплинуло на свідомість,
на все в моєму житті. Мені дуже сподобалися наші виступи, навіть час, який ми проводили всі разом. Це дуже круто. Так би хотілося частіше проводити час. Ну, будемо сподіватися, що це перша і далеко не остання світова зірка, з якою ви співпрацюєте. І цей досвід, безумовно, цінний досвід відіб'ється на подальшій творчості вашого гурту «Вітамін». Ну і, друзі, я хочу нагадати, що сьогодні у суботній темі дня ми говорили про турне британської рок-легенди Кена Хенслі, якого у цьому українському турне супроводжували чернігівці, чернігівські музиканти та, зокрема, вокалісти гурту «Вітамін», які були у нас в студії. А ми з вами побачимось вже наступного тижня. На все добре, до наступних зустрічей.